Декоративні рослини – завжди необхідний атрибут у створенні унікального сучасного саду чи просто території біля приміщення. Вони, як правило, не мають жодного практичного значення, але слугують справжньою окрасою земельної ділянки. Дуб – це дерево, що з самісінького дитинства, напевно, через казки та легенди, асоціюється з мудрістю, силою та певною магією. У багатьох індоєвропейських традиціях існував культ дуба, який вважався священним деревом, оселею богів, небесними воротами, через котрі божество може з'явитися перед людьми. Сьогодні в програмі. Це дерево було священним у багатьох народів. З давніх давен воно символізувало силу і міць, витривалість і довголіття. У слав'ян його присвячували Перуну. У Греції – Зевсу, у давньому Римі – Юпітеру. Для кельтів це був символ непереможності. Цар дерево – дуб. Дуб може досягати 40-метрової висоти і діаметр стовбура 1,5 метра. Вони доживають до 300-400 років, але є екземпляри, які ростуть значно довше. Зокрема, на Рівненщині росте відомий в Україні Юзефинський дуб, вік якого перевищує 1000 років. Дуби мають особливу енергетику, котру щиро дарують всім, хто до них доторкнеться. Це могутні дерева, які символізують мир, силу, мужність, витривалість, довголіття та родючість. Деревина дуба дуже гарна, тверда, довговічна, міцна. З давніх давен використовується у будівництві, меблевому і бондарному виробництві. У його корі містяться речовини, які являються найкращими у світі при дубліні шкір. Мабуть, не дарма латинська назва «кверкус» означає «гарне дерево». А з кори молодих гілок дуба 10-річного віку виготовляли ліки, які мають чітке протизапальне, ранозагоювальне та в'яжучу дію. Із підсмажених жолудів дуба у поєднанні з коренями цикорії дикого готували прекрасний замінник кави. А розкопки трипільських поселень у Кіровоградській області чітко свідчать про те, що хліб із жолудів пекли ще 5 тисяч років тому. Дуб, безсумнівно, король серед листяних порід. І багато власників земельних ділянок не проти посадити це дерево, щоб згодом насолоджуватися його величною красою. Спекотно нині і на ділянках по промисловому вирощуванню дуба. Цієї пори у фахівців роботи непочатий край. І щоб нащадки милувались величчю дубів, потрібно докласти чимало зусиль. Дуб – рослина однодомна. Чоловічі і жіночі квітки знаходяться на одному дереві. З'являються вони одночасно із появою листя у травні місяці. Жовто-зелені звисаючі квітки – то чоловічі сережки, а жіночі дрібненькі знаходяться на верхівці пагонів. У вересні місяці із жіночих квітів з'являються жолуді. Дуб починає плодоносити у 15-річному віці, але при умові, що росте на відкритому місці. Він формує дуже могутню стержневу-корневу систему, тому стійкий до дії вітрів. Якщо його зарізати в молодому віці, з'явиться велика порость від пня. На відміну від іншого насіння, плоди дуба не зберігають схожості при висиханні. Тому зібрані у вересні-жовтні плоди варто висівати до замерзання ґрунту. Це дуже красиве дерево, що сягає 30 метрів, утворює великі ліси на схилах гір і по берегах річок. Не переносить затінення зверху, а ось бічне притінення, навпаки, сприяє швидкому росту дерева. Перед посівом обов'язково пропустіть жолудь через ємкості з водою. Гарний жолудь потоне, а поганий, непридатний до висіву, обов'язково спливе. В залежності від якості плодів, на 1 метр посівної борозенки може лягати від 15 до 40 жолудів. Якщо ж ви не встигли зібрати жолудь восени, зараз, навесні, під великими дубами, можна зібрати торішні жолуді. Їх слід, не зволікаючи, висівати на глибину 3-5 см. Для того, щоб сходи були гарними, тримайте посіви чистими.
Якщо необхідно, поливайте. Але пам'ятайте, що полив слід припинити за один місяць до початку листопада в конкретній місцевості. Дуб може дати великий приріст і замерзне взимку. Ці могутні дерева люблять сонячне світло. Їхні масивні гілки скручені і мають химерні вигини. Коли пересадите дерево на постійне місце зростання, слідкуйте за тим, щоб біля нього були рослини, які стимулюють його ріст вгору. Пам'ятайте золоте правило лісівників – дуб любить рости у шубі, але з відкритою головою. Лише в такому разі ви зможете отримати високе стрімке дерево. При одиночній посадці дуб стає широким і коротким, з розлогою кроною. А ось у тісних і групових посадках дерево виростає більш високим, струнким і прямим. У нас росте і гарно почувається гість із Північної Америки – дуб червоний. Це дерево досягає 25-метрової висоти, а восени має надзвичайно декоративне листя, яскраво-червоного кольору. Дуб червоний стійкий до заморозків і загазованості, тому його рекомендують висаджувати у містах. Якщо не думаєте садити алею із дуба, відстань між деревами повинна бути 6-8 метрів. Влітку сіянці дуба вражаються захворюванням, грибковим захворюванням, борошнистою росою. Вона покриває листки дуба суцільним білим нальотом. Для боротьби з цим грибком варто оприскувати дуб 1% розчином мідного копоросу або препаратом імпакт. Восени на листках можна побачити досить багато жовтих або коричневатих кульок, так званих галів. Їх спричиняє дрібнесенька комашка – галиця, яка відкладає яєчко під шкірку листка. Такі кульки звуть ще чорнильні горішки, бо у 18-19 столітті з них варили, робили чорнило. Для цього у відвар галів додавали розчин залізного копоросу, а дубильні речовини, які знаходяться в галі, поєднуючись із солями заліза, утворювали густий чорний колір. Спробуйте. Декоративні види дуба добре вживаються поруч з хвойними рослинами, створюючи при цьому витончений парковий пейзаж. Дуб нерідко використовують і для посадки на алеях. Разом з дубом можуть рости як клен, так і липа та багато інших порід. Може формувати і чисте деревостани. Але на початку, коли він у молодому віці, біля нього обов'язково повинен рости підгін, який стимулює його ріст вгору. Дуб, що росте в Неваківському лісі, привертає увагу не лише тутешніх жителів, а й туристів із інших регіонів. Справжній велетень. Він чарує своєю величністю та красою вже понад 600 років. Ще 15 років тому дерево було у розквіті сил, проте після кількох ударів блискавки його стовбур весь оголився, а на поверхні з'явилися ходи шкідників, грибок і численні тріщини. П'ятнадцять років тому удар блискавки забрав життя останньої гілки на патріарху цих лісів – Неваківському дубі. За переказами, цьому дубу було більше 600 років. Він стояв тут ще тоді, коли ці місця лише почали заселятися першими переселенцями із правобережної України та Росії. Під ним збирали зустрічі казаки та степовики-кочівники. Під ним вершили суди. Під ним приймались важливі рішення. Цей дуб був мовчазним свідком життя майже 20 поколінь людей. Йому навіть приносили жертви – величезних диких вепрів, щелепи яких на фотографіях 90-х років було видно на чотирьох сторонах світу. Що скажеш, патріарх? Дуб – дерево багатьох переказів. Ще у 19 столітті молодята, здійснюючи весільний обряд, тричі обходили величезного дуба. А якщо хворіла дитина, батьки знаходили дерево з двома стовбурами. І, ставши один напроти одного, тричі передавали малюка через цей отвір. Дуб являється самим могутнім енергетичним донором.
і здатний надати максимум життєвої енергії. Мабуть, не дарма це дерево присвячувалось перину громовержцю. Дуби, які потрапляли блискавка, не можна було використовувати для будівництва, а лише для виготовлення культових речей та частин музичних інструментів. Але пам'ятайте, дуб – дерево суворої вдачі, тому людині підлій і зухвалій він ніколи не допоможе. Багато природних змін та історичних подій бачили вікові дуби. Багато людських доль. І якщо дещо перефразувати слова Балаяна, смотрите, дерево стоїть. В ньому історія народу, дідів, прадідів твоїх, древнього із всіх народів, чтівших ідолів своїх. Дуби стали свідками багатьох подій. Біля їхніх дужих стовбурів набиралися сил зморені подорожні. У затінку своїх могутніх крон вони ховали чимало таємниць. І до сьогодні, через відстань років, споглядають дуби зі своєї висоти та величності.